Вітаю, я Андрій Городиський. Ми знаємо, як минає заключений день року за кордоном. Це новини «Світ». Новий рік крокує планетою. Австралія, Японія, Китай зустріли його грандіозним салютом. Єдність Європи – ключ до розв'язання кризи в Україні. Привітання Меркель. Найгламурніший винахід 2014. Палиця-тримач телефона для селфі б'є рекорди продажів. Світ зустрічає Новий рік. Одним з перших естафету підхопили в Австралії. Там годинники пробили 12-ту 3 години тому. У Сіднеї влаштували грандіозний салют. Зараз ви бачите це дивовижне шоу на своїх екранах. Багато австралійців почали займати найкращі місця на узбережжі ще зранку. А деякі навіть встигли поставити намети, щоб гуляти всю ніч. Ось так Новий рік зустріла Нова Зеландія. В Окленді, найбільшому місті острівної держави, останні хвилини старого року відрахував годинник на радіовежі Sky Tower. Потім розпочався розкішний фейерверк. Подивитися його зібралися кілька сотень тисяч людей. Ключ до розв'язання кризи в Україні в єдності Європи та утвердженні сили права, так сказала канцлер Німеччини Ангела Меркель у своєму новорічному зверненні. Німці слухатимуть його у святкову ніч, але текст уже оприлюднила Deutsche Welle. Немає сумнівів, що ми хочемо безпеки в Європі разом з Росією, а не проти Росії. Але не менш безсумнівно, що Європа не може погодитися і не погодиться з так званим правом сильнішого, який зневажає міжнародне право. Саме з позиції сильнішого Росія нині діє на сході України. Європа не дасть себе розколоти, вона діятиме згуртовано задля захисту мирного порядку та своїх цінностей. У Москві затримали опозиціонерів, які до ранку продовжили акцію протесту на Манежній площі. Загалом взяли під варту 18 мітингувальників. Люди вийшли на підтримку опозиціонера Олексія Навального та його брата, яких засудили за обвинуваченнями в розкраданні грошей. Протестувальники провели всю ніч у середині інсталяції у формі ялинкової кулі, яку мерія встановила біля стін Кремля. Активістів кинули в автозаки і відвезли у відділок поліції. Серед затриманих – екс-учасниця панк-групи Pussy Riot Маріна Альохіна. Марія Альохіна, яка виклала світлини в соціальну мережу. Напередодні кілька тисяч людей вийшли на несанкціоновану акцію протесту на підтримку політв'язнів. Лише в останній день року в деяких країнах випав сніг. Десь довгоочікуваний, він приніс людям святковий настрій, а десь клопіт і кілька годин у заторах. Більше про це Леся Красун. Новорічний сюрприз приготувала погода жителям Південної Європи. Сніг запорошив у теплій Греції, у зимову казку занурилася Іспанія. Мороз мінус 9 скував озера та водойми. У деяких районах Туреччини засніжило так, що на дорогах виросли півметрові кучугури. Через курделицю скасували десятки авіарейсів. На дорогах багатокілометрові затори. Зате жителі Стамбула не надто засмутилися. За кілька годин до Нового року погода принесла святковий настрій. Люди вибігли фотографуватися на тлі сніжних пейзажів. Каліфорнію несподівано засипало снігом. Температура опустилася нижче мінус 7 градусів за Цельсієм. У гірських районах штату за лічені години нападало майже пів метра снігу. Водії застрягли на дорогах. На під'їздах до Лос-Анджелеса утворилися багатокілометрові затори. На допомогу водіям прийшли пожежники та комунальники. Вони розчищали замети бульдозерами і витягали застряглі у кучугурах автомобілі. Всього у різних районах штату визволили понад 200 людей. Італійська берегова охорона врятувала майже 1000 біженців. Їх зняли з вантажного судна, яке на автопілоті прямувало до берегів Італії. Весь екіпаж залишив борт. Найімовірніше, щоб уникнути арешту за торгівлю людьми. Проходячи повз острів Корфу, корабель різко змінив курс і пішов на Італію. Військові висадилися на борт з гелікоптерів і взяли контроль над судном. Вранці вони пришвартувалися у порту в Галіполі. На борту знайшли тіла 4 людей. Майже 4 десятки шпиталізували з переохолодженням. Решті біженців нічого не загрожує. Майже всі вони сирійці та курди. Леся Красун, Перший національний. Ми продовжуємо розповідати про винаходи року, що минає, які найбільше вразили. Микола Прудник зібрав їх в огляді. Надрукувати все. Машина здатна побудувати будь-який об'єкт. Донедавна це звучало як фантастика. Утім, завдяки стрімкому розвитку 3D-друку це вже реальність.
Приміром, у Китаї технологія дала змогу налагодити друк дешевих будинків. Стати власником нового житла можна за 5 тисяч доларів і тиждень часу. Американці на 3D-принтері повністю надрукували діючий повнорозмірний автомобіль із вуглецю. А у Великій Британії ця технологія нині популярна серед ветеринарів. Завдяки їй багатьом скалічним тваринам виготовляють протези і у такий спосіб повертають їх до життя. А кілька днів тому 3D-принтер уперше побував у космосі. На Міжнародній космічній станції на ньому надрукували гайковий ключ. Утім, найбільше користі від технології у медицині. На початку травня американські біологи надрукували на 3D-принтері повністю функціональне людське серце зі штучних клітин. У майбутньому це збереже життя сотень людей, що чекають на трансплантацію. Повірити у нереальне змусить ховерборд. Пам'ятаєте летючу дошку з фільму «Назад у майбутнє»? Завдяки старанням інженерів розсікати повітрям відтепер можна не лише на кіноекрані. Щоправда, в цього летючого скейта є кілька обмежень. Відірватися від поверхні він зможе лише на 3 сантиметри, а його поверхня має бути електропровідною. Заряду батареї вистачить на 15 хвилин польоту. Нині розробники працюють над досконаленням, тож зовсім скоро вислів «летіти на роботу» звучатиме вже не так фантастично. І нарешті найгламурніший винахід року, що минає – палиця-тримач телефону для селфі. Приміром, в Італії цю річ продають на кожному кроці по 5 євро. Попит шалений. А все тому, що за рік селфі перетворилося з модного явища на справжній культурний феномен. Микола Прудник, Перший національний. Новий рік вже настав в Японії. Опівночі за місцевим часом в усіх храмах країни вдарили у дзвони. Мешканці країни сонця, що сходить, вірять, що з кожним ударом на дзвіниці зникають головні гріхи людини – жадоба, злість, дурість, легковажність та несміливість. А ще під новорічний передзвін японці зазвичай голосно сміються, щоб весь наступний рік був веселим та успішним. Новорічна вечеря в країні традиційно скромна – фасоля, короб і рис. Однак ці прості страви символізують здоров'я та довголіття. І ось буквально кілька хвилин тому новий рік зустріли китайці. Як це відбувалося, пропоную подивитися без коментарів. Я щиро вітаю вас з Новим роком, що от-от прийде і в Україну. Нехай з собою він принесе мир, здоров'я і добробут. Вітаю також Інну Москвіну. Мої колезі також пощастило висвітлювати цей день для вас. Так, Інна, і не тільки як... сьогоднішній, але завтрашній. Це ти підеш на вихідний, вітаю. Я буду з вами і сьогодні, і завтра, і післязавтра. Випуск новин буквально буде за кілька хвилин. Дізнаєтеся в ньому, який готується святкувати. І... що найбільше мене сьогодні вразило і здивувало приємно, це як одесити перетворили потьомкінські сходи на гірку. Катаються вони на лижах потьомкінськими сходами. Ще раз вітаю з Новим роком, у ньому і побачимось.